Ми готові? Супер, поїхали! Перша пісня «Home Again». Пісня, яка присвячується всім захисникам нашої країни з вами. Тому можете поаплодувати. Плейбеки трошки голосніше, можна? By the mess of kingdom, no women trees in eyes and jokes as closes. Take some food and clothes. You go, you're not asking why. If the sessions must be yours, they don't matter. What's on your way?
sleepless nights. Were there any happy friends? Could this night forever end? So old, happy, when yet it was ending. You were to meet me, to leave parents home. Instead of running, you would not feel so much.
нас уже вернулись. Дякуємо, з вами був гурт Jukrassic Pork. Шукайте нас в соцмережах, в Ютубі, дивіться наші кліпи, лайкайте нам. На гітарі сьогодні був Дмитро Хижняк, клавіші Вячеслав Лозовий, він же автор всіх текстів і пісень, і солістка гурту скромна Іванна Попович. Цілую, люблю, дякуємо за прийом, ви без того за без. Цьом-цьомки. До нових зустрічей, гарного вечора!